Російські бойовики не припиняють обстрілювати українські позиції на Донбасі, попри так зване шкільне перемир'я. Минулої доби по опорних пунктах українських військових окупанти гатили з мінометів, кулеметів та стрілецької зброї. Загалом більше 40 обстрілів. Одного бійця поранено. Напередодні ввечері ворог обстріляв контрольно-пропускний пункт у станиці Луганській. Як минула чергова доба на Сході? У репортажі наших кореспондентів. Уночі автоматичні гранатомети і великокаліберні кулемети, та й інша стрілецька зброя. Так окупанти дотримуються шкільного перемир'я. Але бійці на фронті кажуть, що це фактично тиша. ГЕС не вважається. Вважається, це 120-ті, міни 80-ті, оце вважається, що обстріли. А так, як стріл кутня, це... Поки триває, так би мовити, уявне перемир'я, працівники Авдіївського коксохіму відновлюють дроти високовольтної лінії електропередач після численних обстрілів. На них пошкоджена оболонка кабелю. Осколок чіпляє провод і не перебиває до кінця, а виходить, як стальна середина висить, а алюміній виходить, розпушить. От він зараз обмотає тут. В Авдіївці безпечніше буде зі світлом. Водночас у промзоні на шахті «Бутівка» кілька разів стріляли в день. На Маріупольському напрямку обстріли з гранатометів по захисниках Водяного, Талаківки та Гнутового. Це тут вже не вважають небезпекою. Але морпіхи насторожі. На тижні проводили навчання 60 кілометрів бігом, прибережним піском і з повною викладкою. На очах у відпочивальників на прифронтовій території. Такі навчання потрібні для того, щоб загартувати дух морпіха, фізичну форму, те, щоб подальшому вміло показувати та витримувати умови бойових дій. Голосно з обстрілами шкільне перемир'я триває. Поліна Спасенко, Геннадій Вівденко, Вадим Ривун. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області.